Пане Руслане, я вас вітаю. Доброго дня, Маргарита. Доброго дня, шановні глядачі. Дуже дякую вам за нашу зустріч. Давайте будемо розпочинати розмову. Так, давайте. Пане Руслане, якщо говорити про масовані ракетні удари, які от нещодавно були знову вчинені по Україні, на що вони були? Тил – це теж фронт. Ми бачимо, що друга армія світу не виконала своє завдання, те, про що вони обіцяли. Збройні сили України вистояли, Збройні сили України перейшли у контрнаступ. І головне, що Збройні сили України показали, що у сучасній війні вони справляються краще. Тобто війна – це не тільки кількість батальйонних тактичних груп, літаків, танків чи бойових броньованих машин. Це насамперед організація бою. І от організації бою Збройні сили України показали, що вони виросли в геометричній прогресії. Цього не очікували. Я моніторю, скажімо, певні російські видання, такі спеціалізовані військові, вони з розпачем і сумом пишуть у себе, що ми не ожидали, що буде іменно така ситуація. Ми, оказується, устарели, ми готувалися воювати з Бармалеями в Сирії. А, скажімо, реальність була трошки інша. Ми дійсно, скажімо, побачили досить сильну армію, організовану і мотивовану. Тому ракетні обстріли несуть два завдання. Завдання перше – політичне. Змусити Україну сісти за стіл переговорів з російським порядком денним. Тобто Крим наш, Донбас наш, частина Запорізької, частина Херсонської області – наш. Ні, ми починаємо масований ракетний обстріл, у вас сипеться критична інфраструктура, і люди починають вже зсередини України вимагати від керівництва сісти за стіл перемовин. Аби зламати дух наш. Угу. Да, аби змусити населення України в кухнях, не в кухнях, але вимагати від керівництва держави сісти за стіл перемовин. І я вважаю, що ці ракетні удари, на жаль, будуть продовжуватися. Те, що ми бачили, це лише перша серія, але, на жаль, не останні. Так, от чи можна це спрогнозувати? Чи будуть іще такі подібні удари? Будуть. На жаль, будуть. Буквально недавно прийшла інформація, що Росія закупила у Ірана нові дрони камікадзе. Раш-2, якщо я не помиляюсь, вони називаються. Їхні тактико-технічні характеристики якраз кажуть про те, що планується масований удар по всій території України. Там у них дальність польоту до 1700 кілометрів і так звана нагрузка, полезна нагрузка, 140 кілограмів. Для порівняння, щоб наші глядачі розуміли, що це. От шахеди оці, Герані-2, це 40 кілограмів. Байрактари ТБ-2 – це в середньому 50 кілограмів бойової нагрузки. А ці Раш-2 – десь 140 кілометрів. І вони можуть запускатися з будь-якої грузової машини, з будь-якої вантажівки. Тому, да, на жаль, удари ще будуть. Розуміючи це, наші західні партнери вже інтенсифікували передачу засобів ППО. Це не тільки Німеччина, це не тільки шведсько-американський комплекс, намак знаменитий. Я думаю, що з часом ми отримуємо дивізіони трошки сучасніших і трошки, скажімо так, знайомих всім по назвам зенітно-ракетних комплексів. Тобто треба розуміти, що це не закінчиться в цьому році, на жаль. І удари по критичній інфраструктурі будуть продовжувати. Я дуже вдячна вам за ці роз'яснення, які ви нам сьогодні надали. Дякую, дякую. До побачення вам, до побачення нашим шановним глядачам. Сподіваюсь, до наступних зустрічей. Побачимося.